11 пакетів речовини, схожої на макову соломку. Саме стільки напередодні патрульні знайшли у авто черкасця. Той їхав вулицею Гуржіївською, зупинився не за правилами дорожнього руху. Патрульні підійшли, аби зробити зауваження, та виявили чоловіка за кермом у несвідомому стані. Упритомнівши, одразу почав щось ховати під сидіння. Біля чоловіка знайшли шприц із, ймовірно, залишками опіуму. Також пакети із, найпевніше, маковою соломкою. Чоловіка освідували у наркодиспансері і доправили у міський відділ поліції.